За традицією, яка бере свій початок у Візантії VI століття, у день Стрітення Господнього звершується чин благословення свічок. До початку служби Божої ми просимо у Бога, аби подібно до сяючого в темряві вогника невидиме світло благодаті просвітило наші серця. Свічку, освячену цього дня, побожно зберігають вдома упродовж року. Вважається, що вона наділена особливою благодатною силою, та не варто перебільшувати цього значення, адже кожна свічка запалена зі щирою молитвою до Господа, є гідним принесенням Творцю. Та куди просвітиться світ ваш при чоловіки, сказано в Святому Євангелії, тому що людина повинна горіти як свічка. Вона повинна бути чистою, зігріваючою людей, даючи благодать і милость. Саме свічка, саме світло, світильники, вони призначені для молитви, для умилостивительної жертви від людини до Бога. І Господь приймає ці дари і посилає свою милість. В старозаповітному Слові Божому ми читаємо багато, як Господь повеліває приготовити світильники. В Новому Заповіті ми маємо також багато прикладів про світло. Аби кожен з нас у храмі міг запалити молитовну свічку, її виготовленню передує копіткий процес. Так, зокрема, у Києво-Печерській лаврі налагоджено виробництво свічок. У спеціальній майстерні працюють лише з натуральним бджолиним воском. Ретельно очистивши, монахи його розтоплюють та крізь ємності з рідкою пахучою речовиною багато разів протягують гніт. Поступово він просікає воском та стає стрункою свічкою. Свіча – це якби маленький образ чоловіка. Тобто, виходить, вона состоїть з двох частин – із воска і фіделя. Так як чоловічське тіло состоїть з двох мірів – цього тіла і того ангельського душі. Подібно до того, як віз запаленої свічки робиться м'яким та податливим від вогню, маємо і ми під час молитви робитися м'якшими від зустрічі зі світлом благодаті.